сегодня ваши уже идти ради снабдения. Вы створите семью. Минулого у вас залишиться роки юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Перед своїми рідними та друзями прошу вас відповісти. Чи дайте згоду і в горі, і в радості любити допомагати один одному? Ви, Оксана? Так. Ви, Андрій? В народі кажуть, нарушник стати, навіть рідного друга мати. Отож запрошую шановних мам розстелити молодим усім нарушник. Молодята, з цього рушника вишиванки у вас починається сімейна стежина. Ставте на нього. І прошу вас прийняти ці весільні обручки як символ вашої сімейної вірності та єдності. Обручіться ними. Батьки нареченого, з любов'ю та щирим серцем, прийміть до своєї сім'ї
самим задачком. Слушай, так думайся. Шановні батьки, наречені з любові та щирим серцем, прийміть до своєї сім'ї Андрія за сина. Підходьте до батьків. Поцілуйте первая наречена. Наречений. Шановні батьки, вітайте дітей, цілуйте, бажайте щастя. Шановні молодята, чудово, що в місті Києві народилася ще одне красиве подружжя. Бажаю, щоб на вашому столі завжди були ти всі, в домі любов та повага, а в житті вірні друзі. Добрий вам час, на довгий вік, на щастя. І ваша посмішка, і поцілунок для гостей, будь ласка. Байка! Шановні гості, мира, любові та злагоди вам всім і оплески.